Тож просто летить в космос. В чому причина? Що може бути з цим? І як нам це взагалі відторговувати? Давайте подивимося. Перша причина, чого біточок доволі так сильно летить в космос, тому що в нас йде величезний притік грошей по біткоін ETF. Давайте ми зараз розберемо глобальну ситуацію і чуть пізніше я вам покажу, що можна зараз відторговувати і які ідеї ми торгуємо з клубом. Перше, це вам приклад, це є біткоін спот ETF, тотал кумулятивний об'єм, флоу. Тобто це скільки грошей заходить в біточок на споті. Але це, зрозумійте, це є дельта. Тобто хтось купує, хтось продає, це те, що посередині лишається. Ось отут є дані по всіх ETF-ах, які зараз от приходять, заходять. І замітьте, що відбувається в останні дні. От коли біточок тільки ETF прийняли, бачите, ось ця частина. Тут було червоні цифри, це означає, що хтось продавав біточки через ETF. А зараз подивіться, що останні тижні відбуваються. У нас іде ось величезний прилив, подивіться, 600 мільйонів, 500 мільйонів, 500, тобто 400, 500, 400. Друзі, це дуже великі гроші, особливо це є спотовий об'єм. Зрозумійте, це не є ф'ючі, бо ф'ючі є плечі, і там ф'ючами можна херову тучу об'єму намалювати, і нічого це не буде коштувати. Тобто це має бути реальні монетки, які мають мати постачальника, завжди має бути друга сторона. І чим більше буде ось таких покупок, тим довше буде тренд по бітку, і тим він буде сильніший. Ось тільки коли ми тут будемо побачити, що от дуже червоні і починають продавати, тоді, я думаю, аж почнеться розворот по бітку, такий самий, як був, якщо пам'ятаєте, тільки ETF прийняли, біточок що зробив, впав на 20%, і бо бачите, якраз дуже красиво і гарно його продавали, причому щодня. Тому глобально, якщо ми дивимося в перспективу там років, місяців, я думаю, що біточок лонговий. Якщо ми там дивимося на тижневий графік, і навіть якщо ми порівняємо біточок з попередніми циклами, от цей цикл 21-го року, він був 198 днів в цьому тренді, якщо ми рахуємо вже вихід з цього діапазону. І тобто ціна може бути в тренді доволі довго. І тому біточок, скільки він вже днів зараз, от давайте подивимося, скільки днів він вже зараз в цьому тренді. Тобто якщо ми подивимося взагалі з цього після скаму FTX, він 400 вже днів в цьому тренді. Якщо ми подивимося ось в цей момент пришвидшення, він уже 140 днів в цьому тренді. У мене є якесь таке відчуття, що його попампують перед, знаєте, багато хто думає, що типу, він перед халвінгом впаде. У мене якесь таке відчуття, що його до халвінгу відпомпують, і потім, може, він буде собі стікати або зупинятися. Тому він гарно йде. Також, чому біточок ще пампується? От вам приклад прийняття ETF на золото. Коли його прийняли в 2004 році, ціна золота виросла на пару сотень відсотків. Тобто, теоретично, таке саме може бути з бітком. Тому не дивуйтеся, якщо він таке зробить. Сказати чесно, ну насправді ніхто не знає, чи він чисто так в один-один повторить, тому що ті, хто знають, давно вже купили і сидять з великими позами. Але в будь-якому випадку будуть можливості, щоб його поторгувати, він буде робити відкати, він буде робити хороші угоди на продовження. Тому по-любому його треба буде красиво торгувати. Що ми, в принципі, можемо зараз торгувати по біточку? Давайте розбиратися. Перше, по бітку зараз саме крутіше це шукати угоди на продовження після зупинок або хороших проливів. Приклад угод, які я особисто брав з клубом і які я би рекомендував вам брати. Якщо ви були і дивилися, ви пам'ятаєте, як ми, наприклад, ось отут, після оцього скаму по ETF-у, ми брали ось отут пробиття по бітку з цього діапазону і з цього діапазону. І в обох ситуаціях, друзі, тут було просто величезний захід, бачите, інтересу перед пробиттям. Тобто зараз перше, що ми можемо робити, це чекати відкатів або зупинок, і коли біточок починає інтересом штовхати, відкривати угоди на продовження. Оце вам приклад ось у цієї ситуації, подивіться, що він тут зробив. Було, бачите, дуже красиве піджаття, подивіться, як інтерес завалювався, і подивіться, як перед самим виходом інтерес жорстко завалювався ось отут. І що біточок, подивіться, гарно виріс. Далі знов ця сама ситуація, біточок, що відбулося, подивіться. Перед тим, як він почав заходити,
знов інтерес почав просто аж так жадібно заходити, і подивіться, як він далі пампується. Знову подивіться, ось оця зупинка. Тут так само, бачите, штовхнули інтересом, і що він далі відбувається? Починає ренжити. От вчора подивіться, що він зробив. Він був в цьому красивому ренжі, і подивіться, як його далі штовхають. Тобто його штовхають жорстко, і проти такого шукати угоди на падіння дуже складно. Ну, їх ви в більшості випадків будете мати стоп-лоси, коли будете шукати. Тому чекайте ось таких от зупинок. І коли бачите, що інтерес заходить, ви можете заходити на продовження. І особливо, коли бачите, є ретести ось таких вівапів. Як ми особисто з клубом торгуємо? От минулий тиждень я особисто більшості планів давав по альткоїнам, тому що, скажу чесно, біточок вже відпампився, і мені було його трохи складно торгувати. А я давав, бачите, більшості випадків виходи з накопичень. Тобто зараз, от коли бачите, інтерес заходить, і ціна виходить з зони вівапу, просто ідеально заходити на продовження. Тобто там угоди на ріст по Dogecoin давав, по Ether Classic, по іншим монеткам. От навіть торговий план по Dogecoin, ретест ось у цього вівапу і угода на продовження. Зараз я покажу, де тут Dogecoin був. Ну, Dogecoin дуже гарно пампанувся. От вам по Ripple торговий план був. Вихід, інтерес продовжує заходити, ціну штовхають, ви просто заходите на продовження. Оце те, що ідеально зараз шукати. От Dogecoin, бачите, від ретесту VWAP, і він, до речі, зараз дав відсотків 50 верх. Тобто це те, що от ідеально шукати. От по лінку торговий план, так само на вихід, на перебиття, зняття хайів. І от бачите, АПТ-шка якраз стрільнула від VWAP-у, АПТ-шка далі взагалі стрільнула десь якусь вищу зону. Ripple стрільнув, тобто майже більшості монеток, вони дуже красиво постріляли. Те саме ви можете шукати по бітку. І, до речі, ви можете долучитися до нашого клубу і отримати аналітику по тому, як ми торгуємо, безкоштовно. Просто відкриваєте рахунок на нашій біржі Пакнеді, там торгуєте. Біржа топова, це є Bybit, номер 2 біржа в світі. Якщо навіть ви вже маєте рахунок, ви можете перенести його. Для вас це взагалі нічого не буде коштувати, ніяких додаткових комісій ви не будете мати, просто ви будете мати нас як партнера і доступ до нашого клубу, де я щодня ділюся такими планами. Тому бачите, я кажу, що от останні тижні, останні дні більшості планів в мене були по альті і саме від лонга. От вам приклад знову по Solana. Бачите, почався памп. От вам показую по Solana, почався памп. І що тут відбулося? Ретест знову, ретест вівапу. І що Solana робить, бачите? Дуже красивий виніс. Самий лой заходив оця красива дельта, бачите? І Solana далі росте 12%. Це вам приклад того, що ви можете зараз шукати по бітку та по інших монетках. Тому пріоритет шукати угоду в сторону тренду. В яких випадках можна поторгувати щось проти тренду? Давайте так коротенько подивимося. Ну, скажу чесно, проти тренду в більшості випадків ви будете получати стопи. Тому проти тренду я рекомендую торгувати тільки дві штуки. Тільки два сильних паттерна. Перший паттерн – це великий аномальний об'єм. От навіть давайте відкриємо Velo. От вам приклад по бітку. От замітьте, коли він давав реально красиві рухи проти тренду. Перше, коли ось отут відбулася прям величезна ліквідація в самий хай, тобто дуже велика дельта з величезним інтересом, замітьте, і величезним об'ємом на імпульсі. Тобто і звідси він дав ось оцей красивий пролив. Тобто це є перше, що ви можете брати проти тренду. Тільки ось таку круту штуку. Ну і є ще одна, але вона вже набагато складніша. Це є засаджений інтерес. Це коли відбувається ось така от штука, от зараз я вам покажу. От так як посилання тут було. Замітьте, більша частина інтересу заходить в самий хай. В самий хай. Ось отут. І вони дуже часто будуть робити ось такі струси, щоб скинути цей інтерес. Те саме ось тут, бачите, дуже, як то, коли дуже багато аномального інтересу заходить після імпульсу, ось, наприклад, ось тут, дуже часто його будуть струшувати. Бо коли плавненько заходять, так як ось тут, всередині діапазону, ще й на підвищених об'ємах, звичайно, це буде продовження. Тобто проти тренду тільки ось таких дві штуки. Але засаджений інтерес, скажу чесно, його складно торгувати. Якщо ви не маєте набиту руху, вам буде доволі складно. Тому краще взагалі думайте про
шукайте краще угоди на продовження або вже аж після ліквідації. Та і все, і буде вам щастя. Тому, друзі, получилася хороша довга аналітика. Тут я для вас підготував відео про те, що таке відкритий інтерес, і щоб ви розуміли, як його використовувати, там будуть приклади з торговими стратегіями. Торгуйте, заробляйте. До зустрічі.